Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо питання охорони культурної спадщини у Дніпрі. У нас в гостях Надія Лиштва. Надія Лиштва – начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради. Освіта – Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Виховує доньку. Хобі – історія, архітектура. Надія, я радий вітати вас у нашій студії. Вітаю. Так, ну, власне, перше питання. От стосовно чисто такої теоретичної, можливо, частини. От у Дніпрі є там певні якісь споруди, певні будівлі, яким, можливо, 10 років, можливо, 100 років. Да? От як той чи інший об'єкт можна віднести до пам'ятника культури там місцевого чи національного значення? Я знаю, що є певні реєстри. От про це хотілося б від вас почути. Ну, у нас в Україні це заноситься відповідно до критеріїв. Критерії, да, постійно змінюються. Наприклад, деякі пам'ятки, які зараз не відповідають по критеріям, які от змінилися останній раз у 2019 році, можуть відповідати критеріям, наприклад, коли внесуть зміни. В деяких країнах достатнім критерієм, щоб щось стало пам'яткою, це, наприклад, більше 100 років, як в деяких країнах Європи, і весь історичний центр може бути все пам'ятки. У нас, на жаль, не так, або на щастя, у нас встановлюються критерії. Критерії встановлюються постановою Кабінету міністрів, тому вони не вирішуються на місцевому рівні, як деякі люди приходять. У нас багато заявок, які просять внести їх будівлю в пам'ятки. Але, ну, а що вони це мотивують? Мені тут подобається жити, я хочу, щоб це було пам'яткою. Ні, в основному вони думають, що якщо їх будівля буде пам'яткою, її буде легше ремонтувати. Вони не розуміють, що будівля, яка має статус пам'ятки, це ускладнює ремонт. Це вже порядок, ну, категорія складності СС3, все тільки через центральні органи, наприклад, там і ДАБІ, Державний архітектурно-будівельний, ну, контроль має надавати дозволи на роботи. І, ну, ускладнюється значно процедура, якщо це пам'ятка. Деякі дійсно хочуть, щоб це було пам'ятка, тому що вони вважають, що треба знати, що ця будівля історична. Ну, ми кажемо, що воно і так можете, можна встановити інформаційний щит, поставити і там історію будівлі написати. Зараз у нас критерії, якщо раніше були такі більш-менш, як... Упрощені, напевно. Да, спрощені, і там, в принципі, багато будівель підходило під критерії, тому було і багато занесено. Наразі, після 2019 року, останні зміни, якщо будівля, пам'ятка йде в національного значення, це вона має бути пов'язана з якоюсь постаттю, яка зробила щось для всієї України, тобто національного саме значення, якщо це історичне. Якщо архітектурне, це має бути визначна будівля в рамках всієї країни. Вона має внести вклад в розвиток архітектури, містобудування всієї країни. Теж саме для місцевого значення. Це будівля, яка має бути там побудована архітектором відомим, якимось регіональним. Хоча б має там також внести якісь... внесок в розвиток архітектури, містобудування міста. Насправді це дуже важко. Як будівля, яка просто зведена невідомим архітектором, а на той час до революції архітекторів випускалась Петербурзька архітектурна академія, їх було небагато. Більшість архітекторів у нас був один, як і зараз головний архітектор, от, тобто це ще в Катеринославі, да? Так, да, міський архітектор, тобто при міському управлінні, управі. І все інше було або такі кресляри,
ну, такі просто архітектори, аматори, які на місцях, ні, ну, не аматори. Ну, з певною освітою, да. Вони, але... звичайно, там, да, були, але креслення не були такі, як зараз. Це було просто від руки намальовано, все вирішували вже на, безпосередньо на будівництві. А, тобто без правил, як це є у кресленні, да, так, там оці, багато ці архітекторів наразі і невідомо, оскільки архіви згоріли під час пожежі, спочатку в земській управі, коли була пожежа, там неодноразово, коли дворянські справи горіли. І найбільше це була в архіві в 40-х роках, коли відступаючи було спалено, ну, більшість архівів. Ми не знаємо архітекторів, ми не можемо довести, що ця будівля там якогось визначного архітектора. Тим паче, що не можна сказати, що там будівля, да, вона красива, вона чудова, але як довести, що саме вона внесла якийсь визначний вклад в розвиток архітектури, да, всього, тобто, міста. Тобто критерії, да, що таке визначне, що таке невизначне. Так, да. Тим більше більшість критеріїв, вони, в принципі, суб'єктивні, оціночні і немає якоїсь юридичної підґрунтя, що назвати визначним. Якщо щось внести і там не буде юридично грамотно, ну, власник може або будь-хто, наступний власник, якщо навіть нинішній не проти, наступний власник може оскаржити і винести з реєстру. Ну, тому, і відповідно з цією пам'яткою можна буде робити все, що завгодно. Ну, звичайно. Получається, що через те, що критерії такі невизначені і дуже такі суворі наразі, більшість пам'яток у нас, наприклад, зараз архітектури не в реєстрі, оскільки якщо ми будемо подавати в реєстр, то в державний, то вони втратять свій статус пам'яток. Вони поки перебувають відповідно до законодавства, яке діяло, ну, взяте на облік, до законодавства, яке діяло до набуття чинного закону про охорону культурної спадщини, вони зберігають статус пам'яток. Але якщо розробляти новооблікову документацію, подавати до державного реєстра, 50% будівель взагалі не потраплять, ну, не потраплять туди і втратять свій статус. Так, ну добре, у нас є певні пам'ятки і національного значення, і місцевого, але питання в тому, от хто і як їх охороняє. От, ну, скажімо, якщо ми говоримо про окремі саме пам'ятки, монументи, да, тобто вони, наскільки я знаю, певний час, досить довгий, знаходились на балансі районних комунгоспів, да, управлінь комунального господарства, відповідно, райрад. Але минулого року райради у нас були ліквідовані, фактично, у структурі міської ради створені відповідні адміністрації. Да, відповідні адміністрації. От хотілося б дізнатись, хто взагалі відповідає у нас, ну, зрозуміло, ваше управління, мабуть, це все-таки більше архітектура, да, я так розумію? А, ні, історія, археологія, якщо буде ландшафтне, ландшафтна наука, а, тобто техніки, весь комплекс. Весь комплекс об'єктів культурної спадщини. Так, а власне оці пам'ятники, да, от, зокрема, ми, я для сайту робив матеріал на Ігрені, ми з вами були, да, от, конкретний є пам'ятник, да, у нього відпилена нога там вже 2 роки, мабуть. Да, так, 2-3 роки. Да, і от хто фактично за нього відповідає зараз, коли відбулась фактично ліквідація РРА та створення адміністрації у міськраді? Ну, у них там тривала процедура передачі, потім була оця комісія з ліквідації, якраз вони з'ясовували, що у них на балансі є, чого немає. Наразі при адміністраціях вони відповідними указами взяли всі ці пам'ятки знову до себе на баланс. Деякі зараз готують райони, ну, адміністрації, ми от знаємо, Самарський, вони збираються знімати з балансу, у них досі на балансі висять такі пам'ятки, як там Леніну, Калініну, там ці пам'ятки, які вже винесені з переліку пам'яток як об'єкти культурної спадщини. Зараз вони упорядковують свій новий баланс, але так само балансоутримувачами і доглядати мають адміністрації районів, якщо це комунальні. Бо окремі там пам'ятки знаходяться на територіях заводів, і вони досі, ну, доглядається цими заводами. Угу. Да, і от ви сказали таку цікаву річ, да, що от ті пам'ятники і Леніну, да, якщо я не помиляюся, в місті у нас було їх 8 до 2014 року. Ще були гіпсові, їх було набагато більше. А, ну, я саме про пам'ятники маю на увазі, да, ті, які ми так звикли бачити, щось там, не знаю, якось їх роздивлятись. Калінін у нас був, да, відповідно, біля автовокзалу. Да. Ви сказали, що це було винесено, вони були винесені
внесені з реєстру, да? Я так розумію, це було зроблено ще до створення вашого управління у 2018 році. Звичайно, це було, коли процес був декомунізації, це було в 2014 році, і там їх більше тоді, вони залишились як пам'ятники, але перестали бути пам'ятками. Вони були зняті з обліку і рекомендовані як такі щодо незанесення до реєстру культурної спадщини. Угу. Так, от власне на тих пам'ятках архітектури, історії минулого року ви досить активно встановлювали, ваше управління встановлювало відповідні таблички інформаційні. Да? От, чи всі ви встигли охопити будівлі? Взагалі, яка потреба у цих табличках? Ну, по-перше, потреба – це по закону. По закону необхідно, щоб були таблички. Це, по-перше, і по закону про охорону культурної спадщини. І, наприклад, коли поліція іноді до нас звертається, є така стаття, як навмисне пошкодження об'єкта культурної спадщини – пам'ятки. Якщо людина каже, що вона не знала, що це пам'ятка, це складно довести, що саме це навмисне. Не навмисне пошкодження – це зовсім інші штрафи, а по деяким статтям взагалі людину не можна ніякої справи завести, він не знав, що це пам'ятка. Значить, органи охорони не зробили свою роботу, не попередили, хоча це повноваження, наприклад, обласного органу охорони попереджувати, що це пам'ятка. Але, наприклад, що це пам'ятка було попереджено років, там, мабуть, там, чи 15 могли назад, і нинішні власники могли не знати, що це пам'ятка. Ці таблички є тим відповіддю на питання, навмисне це чи не навмисне. Якщо на будівлі встановлено табличку, то поліція це розглядає, що це якраз навмисне пошкодження об'єкта культурної спадщини. Людина проходила, вона могла подивитись. Це інформування. Наприклад, тобто це кримінальне провадження вже йде, так? Да? Так, да, або адміністративне, дивлячись на Це вже суд вирішує. Так, так. Получається, що я спілкувалася з колегами з інших міст, є смішні випадки у Львові, коли вони розвісили, також встановили таблички охоронні, і люди крали ці таблички. Ну, слава Богу, не ламали, як у нас було випадок, а просто ховали. На Вернацьку, здається, було. Так, так, да. А ховали, тому що думали, що якщо таблички немає на будівлі, вона втрачає статус пам'ятки. Ну, логічна цепочка, доволі дивна, але це не тільки там, ми спілкувалися з різними колегами, так, таблички часто крадуть і потім кажуть, що ми не знали, що це пам'ятка. Тому в них є сенс і плюс все-таки по закону вони мають бути. Не на всіх встановлені, на деяких ведуться зараз, ми знаємо, або будуть вестись в найближчі роки ремонтні роботи, і ми будемо встановлювати ці таблички вже після проведення ремонтних робіт. Як було на будівлях по вулиці Яворницького, коли було завершено ремонтні роботи по фасадам, ми встановили таблички. Приїхали, по деяким зараз ведуться роботи, але будівлі аварійні. І в найближчі роки там будуть роботи. І немає сенсу на аварійну будівлю прикручувати цю табличку. Ну, вони взагалі які? Металеві, так? Ні, вони по закону мають бути з пластику, вантажостійкого пластику. Також постановою Кабміну встановлено критерії для вигляду таблички. Це доволі довго ми їх розробляли, бо самі таблички, в принципі, не можуть бути якихось невизначених форм, там повністю встановлений розмір, встановлена навіть висота валіка, який має виступати, оці всі написи. При цьому, наприклад, зовнішній валік має бути виступати на 4 мм від поверхні, а, наприклад, який всередині на 2 мм. І це все встановлено. Не встановлено було тільки законодавством шрифт. Який. І тому був такий довгий підбір із головним художником, ми вишукували цей шрифт, малювали макети. Є поле для маневру, так? Да? Так, єдине, де ми знайшли, це шрифт. Бо, в принципі, деякі ми бачимо райони, області України, іноді десь відступаються і роблять там красу. Наприклад, роблять замість валіка прямокутного, як він має бути. Наприклад, київляні там робили гілки каштану, там якісь символи, хтось робить калину, візерунки, роблячи, типу художній виріб. Ну, ми не відходили від форми, ми тільки гралися, можна так сказати, зі шрифтом, робили макети і вже замовляли по готовим макетам. В цьому році також планується, по-перше, встановити на Вернацького ці дві таблички замінити, які там тимчасові зараз встановлені. Вони вже замовлені є. Ну, і на ряд об'єктів у нас будуть замовлені також на пам'ятки історії. Бо по архітектурі ми всі відразу замовили, деякі просто ще лежать, чекають, коли закінчаться ремонти на будівлях.
Так, Надія, ну, власне, багато з пам'яток історії, культури станом на сьогодні знаходяться у приватних руках. В принципі, це не секрет ні для кого. Деякі навіть от буквально не так давно були переведені з комунальної чи державної власності, тобто придбані, да, власником. От, як часто ви стикаєтеся з тією проблемою, що новий власник не знає, чи не хоче, чи не вміє розпоряджатися пам'яткою, яка йому належить, відповідно, вибачаю за тавтологію, належним чином? Ну, приватна власність – це непогано. Ми ж зараз не в ті часи, коли ми боремося з приватною власністю. Взагалі в Україні відсутня статистика, а насправді це цікаво, скільки процентів пам'яток, які перебувають в поганому стані, знаходяться в приватній власності, скільки в державній, скільки в комунальній. Немає взаємозв'язку між приватним власником і поганим станом будівлі. Не можна сказати, що приватний власник доводить пам'ятки до незадовільного стану, як деякі маніпулюють, не маючи жодної статистики або фактів. Так само і по нашому місту, я скажу, що з приватними власниками окремими легше працювати, ніж з державою, коли треба написати кудись в Київ, в міністерство, чекати відповідь місяцями, а пам'ятки руйнуються. З приватними власниками легше знайти зв'язок, оскільки, в принципі, приватні власники бояться прокуратури, бояться, на них є, можна відкрити відповідну статтю, ну, постанову накладання фінансових санкцій. Якщо це була комунальна будівля, то відповідно до договору взагалі можна повернути назад в комунальне майно. У нас, наприклад, ми знаємо будівля по Липинського В'ячеслава, там 14-16, вона була на облік взята як 14, а зараз 16, знаходиться в аварійному стані. Власник – Міністерство освіти України. У нас багато будівель потребують ремонту, як там Палац Потьомкіна, навчальні корпуси. Це не власність ДНУ. Ну, на балансі, я вибачаюсь. Да, це тобто все власність його будувало, держави. Тобто у нас більше, ну, багато пам'яток визначних, великих, як навчальні заклади, гуртожитки, які є пам'ятками, але вони державні. І з держави ще складніше отримати кошти на ремонти, чим з приватних власників, оскільки приватний власник вкладається в свій об'єкт нерухомості, навіть якщо він не хоче визнавати його пам'ятку, як власник ДК Металургів Ілліча колишнього. Він досі не хоче прийняти той факт, що навіть суд визнав, що це пам'ятка. Але він його доглядає, оскільки об'єкт нерухомості в доброму задовільному стані можна легше здати в оренду або провести там, ну, долучити якісь туди організації і там взагалі проводити якусь діяльність приватницьку. Так, пані Надія, ну давайте вже, якщо ви згадали колишній ДК Ілліча, да, Палац культури металургів, тому пройдемося, так у нас не дуже багато часу лишається, пройдемося по конкретних пам'ятках. Ну і давайте почнемо безпосередньо з колишнього ДК Ілліча. Яка там ситуація, як місто взаємодіє чи не взаємодіє з власником, чи правда, що власник хоче власність цієї будівлі зробити щось таке нове, що зовсім не буде відповідати тому початковому стану, в якому вона знаходилась. От, будь ласка, це цікаво, я думаю, буде почути нашим глядачам. Ну, там складно. Ми, у нас єдине, як ми спілкуємося з власником, це листування. Ми йому надсилаємо вимоги, він каже, що він не згоден, поки суд, він подав апеляцію, не завершиться, бо він все-таки не здається, що це не пам'ятка, каже, що він не знав, хоча є інтерв'ю, де він розказує, що він знає, що це пам'ятка. Напередодні придбання. Так, звичайно. Тому це дивно від нього чути, але, ну, теж зрозуміло, бо він не хоче погоджувати роботи. Наразі нас туди навіть не пускають оглянути, ми не можемо сказати, що там відбувається. Ми просто проходили так, ну, ми туди. Ми про це з вами говорили, тобто і досі, от, пройшло, мабуть, останній час з нашої останньої зустрічі у цьому форматі, тобто досі, тобто... Досі ми в форматі листування, якщо підключиться зараз, ми знаємо, при обласній прокуратурі створено відповідний відділ, який займається охороною культурної спадщини по області. А давно? Ну, вони стали нам місяця 2, 3 чи 4, вони, ну, так, зайнялися охороною культурної спадщини. Року, тобто. Так, так, мабуть, з початку року. І зараз надсилають звернення, і по всім пам'яткам вони проходять, які в приватній власності або в державній. Але зазвичай їх теж цікавить приватна власність, оскільки з державою, органами, ну, важко працювати насправді.
Так, давайте до іншої пам'ятки також, яка, м'яко кажучи, у незадовільному стані. Англійський клуб, який біля театру імені Шевченка. Да, що там? Я знаю, там якісь були структури Коломойського. Потім ледь не можна, зараз невідомо кому, ну, взагалі чи відомо кому він належить. От що там? Там, да, було куплено двома фірмами, причому розбита так дуже куплено доволі. Куплено коли, щоб ми не загубилися в часі? В 14-му році. Вони купили цей англійський клуб, виходить, у Приватбанку, і відразу його здали в іпотеку. Хоча в пам'ятки національного значення без дозволу центральних органів не дозволено здавати в іпотеку. Але вони здали його в іпотеку і отримали кошти, і тут же визнали, що вони не можуть, вони банкроти і не можуть за ним доглядати. Тобто кошти були виведені, там значна сума. Там не десятки мільйонів, а сотні мільйонів були взяті. А це які фірми? Це наші національні чи, як завжди, це десь якісь на Кіпрі? То, ні, ну, товариства наші, які одна була в Криму, потім доволі довго в окупованому, а зараз вони знаходяться всі в Дніпрі, при цьому один директор на дві ці контори. І складність у тому, що просто йде по державному реєстру, за одним 90%, за одним фірмою 10%, але вони не окреслені. Не можна сказати, що оце який незрозуміло, чиї де проценти, щоб притягнути до відповідальності. Наразі ця фірма, у якої 90% визнана банкротом, от всі ці останні роки вона була, це майно було арештовано. А відповідно до постанови Верховного суду України визнано, що арештовано, до арештованого майна не можна вчиняти жодних дій. Ні з покращення, ні з ремонту, ніхто не може вчиняти жодних дій до арештованого майна. Тому навіть не можна було замовити якісь протиаварійні ремонтні роботи. Зараз арешт зняти. Десь місяць тому або півтори були торги відмінені, хоча вони вже почалися, там вже було троє учасників. Торги, давайте дещо докладніше. Тобто, коли було знято арешт, да, з цього майна, були оголошені торги. Чи до цього ні, це до було? Ні, до арештоване майно Приват продавав через СЕТАМ. Міністерство юстиції реалізовувало, як відповідно до законодавства. Декілька торгів відмінялось, оскільки в цей Приват час… Приват – це вже як державний банк. Так, так. Угу. І воно йшло як… Торги відмінялись постійно, були паралельно суди, подавали ці фірми в суд на Приват щодо незаконності цього арешту. Відмінялись торги. Бо якщо б навіть якийсь власник з'явився, з ним було легше б спілкуватись, ніж з арештованим майном, де немає взагалі власників по закону. Торги останні, хоча вони вже почались, відмінили в цей же день, хоча вже була внесена залог одним з учасників, ну, невідомі ж учасники, не розкриваються. І бо був теж суд в цей день призначений, і на цьому суді ця фірма була, яка 90% визнана банкротом, і знято арешт. Але тепер продають як майно збанкрутілої фірми, і йде розпродаж майна. Але ми попередили, що це пам'ятка національного значення, щоб вони врахували при продажі і реалізації майна збанкрутілої фірми. Да, ну коли проходиш повз цього англійського клубу, явно не тягне воно на пам'ятку національного значення, до такого довели. Якщо не знати, власне, да, які інтер'єри. Да, воно, ну, і так будемо сподіватися, так, якось вирішиться ця ситуація, що він просто не обвалиться. Звичайно, чи ми постійно пишемо в Міністерство культури, міський голова звертається в Міністерство культури. Ми намагаємось вирішити якось цю ситуацію, але поки вона, як пам'ятки всі національного значення, вона все вирішується на центральному рівні, на рівні Києва, а не міста. Інша пам'ятка, і знову ж таки, напевно, ми згадаємо в цьому контексті Приват, це так званий дом Брежнєва, да, в якому певний час жив тодішній перший секретар обкому. До цього там жив комендант під час нацистської окупації. Взагалі, ну, цікава історія цієї будівлі. Що там? Я знаю теж, якісь були чи суди, претензії були з боку управління. Я знаю, от яка ситуація зараз? У нас єдине, у них суди там свої, оскільки фірма, яка знімала у них там цю будівлю в оренду довгострокову, вона відмовляється звідти виїжджати і не платить вже по оренді доволі довго. І теж там йдуть якісь торги, бо Приват намагається реалізувати через це там цю будівлю. Там, а у нас єдина претензія, вони відмовляються укласти охоронний договір, хоча в цьому немає ніяких проблем. Можна продавати пам'ятки. Але з урахуванням охоронного договору
договору і закону про охорону культурної спадщини. Вони охоронний договір відмовились, ми наклали фінансові санкції, вони навіть їх сплатили, 17 тисяч. Потім прокуратура на них дала їм зобов'язання в місячний термін укласти з нами охоронний договір, Приватбанк його не виконав. Зараз прокуратура подала в суд за невиконання їх розпорядження. Тому зараз суд якраз найближчим часом будуть, але ці всі судові справи тривають. Інша пам'ятка, яка знаходиться по тому ж Крутогорному узвозу, але трохи нижче. Земська управа. Да? От ми знаємо, що там йдуть зараз будівля, точніше, колишньої земської управи, да, де зараз йдуть ремонтні роботи. От ваше управління, якось за цим всім слідкуємо. Ну, ми знаємо, що, в принципі, це приватні гроші Геннадія Курбана, те, що він там робить. Да? Тобто, ця реконструкція, яка проводиться. Ну, звичайно, це хоч і приватна власність, але це пам'ятка місцевого значення. Ми раз на місяць, а де, ну, іноді два рази в місяць приходимо, дивимося за станом проведення реставрації, на її відповідність проєктній документації, дивимося, що, в принципі, пам'ятка приводиться в порядок. Зараз знову повернуться реставратори, які займалися інтер'єрами, продовжаться роботи як з реставрації інтер'єрів блакитної зали, так званої. Так і зараз по фасадам ведеться також реставрація. Тому ми постійно там на контролі дивимося, але ну, там загроз, принаймні, ми не бачимо, оскільки будівля дійсно доглядається, власник піклується, і там зараз вже проводяться і от в 14-15 числах культурні заходи культурного центру. І от цікава навіть ваша думка, не як начальника управління, а як архітектора за фахом, да, от те, що там робиться, це добре, це правильно? Ні, звичайно, є якісь, мені там деякі речі, я можу сказати, щоб можна було вирішити по-іншому, але це, звичайно, фахова, ну, як суб'єктивна думка, бо кожен реставратор все ж таки по-іншому бачить проєкт. Але, звичайно, там інтер'єри реставруються і все подобається. І фасади також. Там деякі завжди були питання по кольору фасадів, оскільки первісна ця будівля взагалі була біла. Років 15 стояла, але це для Катеринослава було нормальним, звичайним явищем, бо фарба в нашу тоді провінцію завозилась не так, щоб, як зараз. І просто фасади білились і стояли побілені десятками років. Надія, на сам кінець, у нас буквально одна хвилина лишається, але не можна не запитати. От забудова, яка йде по вулиці Січових Стрільців, по Барикадній, по Виконкомівській, от там ще залишилися старі будівлі якісь, да, які от руйнуються, чи навіть їх руйнують, ми бачили це і в інтернеті от нещодавно. Власне, чи є можливість зберігти хоча б частину тієї забудови, хоча б фасади, які ще лишилися? Деякі зберігаються, наприклад, по Виконкомівській 17 ми бачили всі на містобудівній раді, фасад буде зберігатись триповерхової будівлі, хоча там, ну, в принципі, залишились тільки що фасади. А по деяким, наприклад, Січових Стрільців 17, вони не змогли технічно зберігти, оскільки це був фасад цегляний в один шар, все інше було деревина ще 1840-х років, 50-х. Воно зогнило, і вони почали робити, воно почало все падати. Тобто в окремих це залежить, в принципі, від архітектора, від його майстерності. Десь архітектори